чи так без артикула словесно перед вами поможитися? Стоять, мовчать, держать! Смирно, мовчать! Що коли ми, паночко, не відштурмуємо, щоб я перед вами, дудочка, здесь, а пухом, прахом розпався, от що! Чменка, з твоєю ли головою це зробити? Ех, ваше благородня, не знаєте ви цієї голови? Ти так хвалишся, самі начало не зробив. Та де там не зробив? Я без сорому каска підмовив одну чорнобривку, щоб вона вийшла геть до тієї розсаховатої яблуні. Там ми з нею і порадимось. Ех, ваше благородня та Шельменко, будучи з хитрою дівкою, самого чорта замуздають. Жениться вам пора, ваше благородие. Эх, Шельменко, какое я мучение терплю. Вот скажи мне, Шельменко, вот бывал ли ты влюблен? Тобто, будучи я, ваше благородие. Ну вот, любил ли ты кого-нибудь? Эх, ваше благородие. Ніде будучи гріха, діти, любив. Та ще й тепер кріпко люблю. От це новость для мене. І хто ж, Шельменко? А гроші? Любив, люблю і любитиму, аж поки будучи здохну. Скот і більше ніж. Та є скот, ваше благородя, і я до себе кажу, ідіть же. Будучи від сілі. Та будьте теє, то близенько, як я кликнув, щоб ви зразу і вродилися. А може панночка на шпацір вийде? А ви тут стало бити, є? Ну смотри, Шельменко, робота ісправна, я тебе накажу. Ні, так палки пообіщаю. Ой, чи думав ти, пан Шельменко, обрізках та палках, як був при волості писарем, ай-гай, не тепер спомини. Тоді не тільки уся волосся трепетом трепетала, не тільки голова прийдіти, поклонітися, а й сам засідати. Не знав, на яку ступити перед Шельменком. А тепер не можна Шельменку й пари зуз пустити. Усе по артикулу. І ходи, і дивись, і думай, усе по артикулу. Ах, Микита! А пуще його стара мати. Там мотря. Позичте, будь ласка, квіточки. Там мотря. Спасибі вам, що ви, будучи, вийшли. Ходіть сюди, під цю грушу. Я щось вам таке, будучи, скажу. Таке я гарне. Ну, говоріть, мені ж ніякда. Знаєте, будучи, що? Які ви повновидні, немов місяць. Які ви чорняє, пардон, біляє. Я вас, крішечко, дуже, будучи, полюбив. Ну і любіть себе, вот і що. Та як вот і що? Та я вас так полюбив, що вдень не сплю, вночі не їм. І будучи дето, на стіну деруся, так вас будучи бажаю. Ну і бажайте себе, мені какое діло. Та какое діло, Так полюбіть, крішечка, люби мене. Полюбіть вас? Любіть, пожалуй, можна. Але який толк з того буде? Толк? А ми з вами теєко. Що? Поберемося. Та щоб я не дождала, щоб за солдата вийти. Отакої. Який солдат? Був колись солдатом, як усяк наш братчик воєнний. Але знаєте, як я пішов,
будучи у армії охотою, так такий хвабрий був. Так. Знаєте, що тільки де турка забачив, no. так і ось його і зрубай. Ой. І зрубай. І зрубай. І за це пожалували мене чином. Став я, будучи капітанським дещиком. Ви що, ви вже й благородні? Ага. А ви не брешете, чому ж ви такий благородний, як за денежку пістолет? Став я, будучи в таким важким ділі брехати. А чого ж, коли ви благородний, так ви служите капітану? А це у нас у воєнних така провиденція. Артикул! Велить. Як я іще послужу та стану, будучи генеральським денщиком, так тоді вже і... Офіцери, прийдіть до мене і поклоніться. А коли я за вас вийду, я теж буду благородна. От так точнісінько, як і я. Ту-ту, ту-ту, ту-ту. Господи Боже мой, в чому же ж діло? Я ж вас уже полюбила навсегда! Зачекайте, зачекайте! А часом пани ваші та за мене вас не удадуть! Ми от що зробимо. Що? Нехай мій будучи капітан на вашій будучі панниці ожениться. А цього не буде. Панночці сказали, щоб вона про нього і не думала. А ми зробимо так. Щоб вони побралися, хоч старі цього і не хочуть. Не хочуть, звісно, не хочуть. Ой, Боже мой! Знаєте що, знати лише передайте. Господи. Пісничко. Да? До панночки. До тут панночки, усе пісничко. Написано, куди, в яку пору яку вийти. Пору. Знати лише передайте панночці бережненьку. Пісницю.